Як відновити соціальні зв'язки між неповнолітнім та потерпілою стороною, що були порушення через скоєння підлітком кримінального злочину або проступку, обговорили під час круглого столу у Запорізькій обласній державній адміністрації. Захід відбувся у рамках реалізації пілотного проєкту програми відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення. Основні завдання програми полягають у тому, щоб повернути молодих людей до повноцінного життя після скоєння ними злочинів невеликої або середньої тяжкості. Це дозволить взагалі-то вивести якнайшвидше неповнолітнього з кримінального провадження, з кримінального процесу, дати йому другий шанс щодо відновлення його як нормального члена суспільства. Це дозволить провести процедури ресоціалізації, які дозволять йому вийти із тої кримінальної обстановки, от кола оточення, в якій він перебував, надати йому нові можливості стати нормальною людиною і почати нове життя. До обговорення ключових аспектів з реалізації проєкту відновного правосуддя для неповнолітніх були залучені психологи, представники обласної прокуратури, судової гілки влади, національної поліції, а також органів місцевого самоврядування. У нас в області знаходиться 1478 дітей, які опинилися в складних життєвих умовах. І 1273 дитини. Це ті діти, відносно яких батьки не виконують свої обов'язки, ухиляються від виконання таких обов'язків. 24 дитини у нас схильні до бродяжництва. 181 дитина – це діти, відносно яких скоєно насильство. Тобто статистика є достатньо невтішною, і якраз саме діти з такого середовища, вони є такими, які можуть бути втягнуті до будь-яких правопорушень. Відповідно до спільного наказу Офісу Генерального прокурора та Міністерства юстиції України, пілотний проєкт безоплатної правової допомоги неповнолітнім, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення, у Запорізькій області працює 2 місяці. Учасники круглого столу наразі відпрацювали алгоритм медіації та спільних дій різних інституцій для швидкого впровадження проєкту у життя. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.